Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. У мене сьогодні дуже приємний вечір. Я отримала посилочку з України. Зараз ми її подивимось. Бачите, яка вона приїхала. І на Україну відправила ті, що до мене приїхали з Австралії, орхідеї. Я казала, там показувала в попередньому відео, коли їх отримала від Альонки, що там тільки дендробіуми, але я неуважно прочитала, там ще і саркахілуси, які теж для дівчат. Ну, то вже таке, як отримаєте, будемо знову робити лотерею. А ось така до мене приїхала посилка, чекала я їх, сказали, приїдемо після обіду. І оце о 8 вечора тільки вони до мене заїхали. Цілий день сиділа в хаті, нікуди не виходила, щоб не прозівати. Сказали, що румини роздирали коробку. Ну так як якось вони так її роздирали, що таке враження, що вони її зубами розгризали. Ну я вже ось бачу, це мені тут Оксанка наложила. Наша Оксанка щось наложила. Оце щось, мабуть, від орхідеї. Такі орхідеї упаковують. Насіннячка. Ой, обожнює насіннячка. Вона знає, що я його люблю. Що тут іще? А, ще повинно бути дві коробки, Оксана сказала, що вона їх на нову пошту відправила, що положила в сумку, я колись до неї з такою приїжджала, туди дві коробки. А вони мені приносять тільки цю одну. Я ж їм кажу, давайте ще одну, повинно бути дві. Вони шукали, шукали, мабуть, хвилин 10, а тоді приходять і дивляться, та ні, це, каже, тут дві, бачите, ось їх склеїли тільки скотчем. Я, мабуть, зараз... Так, зараз спробую витягти, що тут. Тут повинна бути, ага, якась орхідейка, мабуть. Орхідейка для, знаєте, для кого? Для Альони. Віталік їй купив, як вона називається, енциклію цитріну. О, і щось ось ще тут. Це огірки, це огірки. Я коли була в Оксани, такі вкуснючі. І вона мені висилала ще перед Новим роком теж, коли я посилку з орхідеями відправляла, з дендрами, туди до вас. Вона мені присилала, і вона мене питала, що тобі передати? Кажу, огірків. Більш нічого не хочу. Зараз як наварю собі розсольнику, і як... Нароблю собі вінегрету. Так, я, мабуть, зараз все відкрию, а потім буду далі показувати, що там. Що? Ну ось, все я розкрила. Дівчата, а тут такі приємні подарунки від Оксанки. Пшоно. Манюня. Манюня. Чекай. Бачите? З цією козявкою. Оксанка передала мені ще пшона. Та гречки, якийсь він пакет розірвався, не буду вже відкривати. Так, а це я хочу так поставити. І ось така дуже красива картина від нашої Юлі, яка равлик. В неї є теж свій канал про орхідеї, я дам посилання на її канал. І ще, якось ще до Нового року я в неї побачила на... По-моєму, в Інстаграмі можна зробити заказ на блокнотики різного формату. Як хочеш, так і закажеш. І в мене мій блокнотик, де в мене там всякі паролі записані, пошти, там таке все вже закінчується, списаний такий старий. І я в неї заказала такий блокнотик, дивіться, який він класний. Дуже така товста обложка, гарна. З моїми орхідеями, бачите, як впізнаний. Це Цираула. Це Віксіляріус, а це маніліформи. То, що ти, Манюня, нещодавно розбила, так? Ось. І з закладочкою. А що тут закладочки? І мій Вікторія Регіна, який класний. Тобто, хто як хоче, так і можна заказати. А це Папіліо. Він якраз зараз цвіте. Манюня, дай. Супер. Я така довольна. Юля, великі-великі дякую. І ще
Ось такий шедевр. Це подарунок від неї. Шиллеріана. Це така картиночка, кудись я її поцеплю в себе, щоб було видно. Це шедевр, яка в мене ще не раз не заквітла. І ось такі листівочки. А це ж, дивіться, дівчата, це ж можна нам, орхаманам, заказувати в неї такі листівочки і поздравляти, висилати. Манюня. От кажуть, хай Манюня буде в кадрі. Ну, вона ж мішає страшне, як. Ні, так не дуже видно. Ось такі листівочки. Юля у нас такий профі-архаман. Тут, мабуть, собачкою пахне. В Юлі собачка є, да? Ти собачок любиш. І особливо вона дуже має велику любов до фаленопсисів, так як я до дендробіуму. Дивіться, яка краса. Вона дуже класно малює. І хто не знав, що вона не тільки архаман класний, а ще й шикарний отакий. Дивіться, що вона такі може виробляти, які і листівочки, і блокнотики, і такі шедевральні картиночки. Може, з ваших орхідей, може, там ще якихось. А це шиллеріана, мабуть. Клас. Манюня, красиво? Красиво. Ой, Юля, я тобі дуже вдячна, і я тобі, мабуть, щось ще винна. Ручної роботи. Подивіться, яка краса. Ви подивіться, яка краса. А, забула ж показати. Це приїхала орхідейка до Альонки. Вона Манюня повинна була поїхати. Манюня! Я тобі зараз дам. От бачите, як це з нею відео робить. Це Марія Енциклія. Я думала, що я зразу і відправлю до неї, але, мабуть, залишу ще трошки в себе. А корінчик зелененький, він росте. Хай вона в мене трішки відновиться, а потім поїде вже. От горщик десь злетів. І ось така шиллеріанка до Лєни, до нашої Лєни. Вона у нас в групі теж. Такі листочки гарнючі. Ось так. Ну, орхідеї – це таке. Орхідеї – це таке. Так, ця Манюня, ні, ну ви подивіться на неї, вона хоче бути у центрі уваги, зла і недовольна, що я її не хочу показувати. Дівчата, дуже-дуже вам велике дякую, я зараз така випалена, і оцей шматочок з України, теплий такий шматочок. Дуже-дуже надихає. Переможемо. На цьому все. Слава Україні. Смерть фашистським окупантам. Всім колаборантам. До побачення.